Новообраний парламент Афганістану розпочав свою роботу. Тепер влада Талібану буде четвертувати у цілком законний спосіб. В країні ввели смертну кару. Талібан відновлює публічні страти. І вже є перші жертви. Їм треба щось, що буде демонструвати їх владу. Їм треба щось, що буде контролювати вулицю. Ці кадри шокували світ своєю жорстокістю. На них мертве тіло показово підвішене на будівельному крані. На табличці, яка була прикріплена до тіла, напис. Злочинців чекає така ж розправа. Очевидці стверджують, що він спочатку був застрелений, розстріляний. І тільки після того вже тіло мертвої людини було повішено. Так карає Талібан. За одне поранення – 4 вбивства. Близько 12:45 озброєні викрадачі зіткнулися із нашими охоронними силами на блокпості, у результаті чого один із наших захисників отримав поранення. Тому 4 злочинця були одразу ж знешкоджені. Їхня жорстокість на цьому не обмежується. Якщо карає Талібан, то тільки так, щоб про це знав увесь світ. Екзекуції, тобто відбування кінцівок, повішення, забивання камнями, побиття палицями або жовтами. Свої дії так звана влада в Афганістані виправдовує ростом злочинності. Мета цих дій – налякати усіх злочинців, щоб вони не відчували себе всеправними. Голод, бідність, половина населення в Афганістані не освічена. І це лише основні причини збільшення злочинів. Це і низова злочинність пов'язана з бідністю багатьох афганців, злиднями, навіть не бідністю, а саме злиднями. А злочинність росте швидкими темпами. Зникнення людей – річ буденна в талібанському Афганістані. Великого поширення набули викрадення дітей, людей взагалі, кіднепінг. До того ж, в країні розквітає наркоринок. І в країні, яка вирощує таку велику кількість наркотиків, якась частина залишається в країні виробництва і споживається місцевими мешканцями. Спокійним життя в Афганістані не назвеш і для звичайних людей. Заборона за забороною масово поширюється там щодня. Деякі з них просто абсурдні. Талібам заборонили робити селфі і носити білі кросівки. В Афганістані Талібан заборонив перукарям стригти та голити бороди. І це незважаючи на нещодавні обіцянки. Ми поважаємо усіх місцевих жителів, і ми не зробимо нічого, що нестиме шкоду для них. Тоді вони також обіцяли не обмежувати права жінок, однак і тут невідповідність. Таліби заборонили жінкам займатися спортом. Таліби заборонили афганським жінкам виходити на вулицю. Як би не розвивались події далі, але місцеві бояться, що це лише початок. Єдиний вихід – тікати. Адже Афганістан у 2021 році з кожним днем заглиблюється у дрімуче середньовіччя.